У Івано-Франківську квитки на потяг можливо купити лише у спекулянтів. З настанням літа у залізничних касах традиційний дефіцит проїзних на південь. Пасажири нарікають, квитки зникають буквально через кілька годин після початку продажів. Відтак за ними доводиться постійно стежити в інтернеті або ж днями чергувати біля кас. Продають квитки якось тільки в один вагон. Потім, коли продадуть в один, починають продавати в другий. А в один цей, допустимо, лишилися тільки бокові, люди не купують. Їздять там поїзди порожні, що роблять штучно, щоб банкрутувала наша ЖД-дорога. Не знаю, наскільки це правда. Врятувати ситуацію мали б і мені квитки. Однак ця система, кажуть залізничники, і досі не працює. Були і мені квитки. Тобто конкретно людина не може скупити 10 квитків і потім перепродавати, тому що в квиточку записується прізвище пасажира. І цей процес, звичайно, якщо буде принциповими залізничники, а вони повинні бути такими, відповідно, десь залучитися, мабуть, повинні її. Органи внутрішніх справ і так далі. Я так думаю, що воно ще не запрацювало по повній програмі. Був свій час, коли Кірпас запровадив, було рішення спільне, тобто Міністерство внутрішніх справ долучалося до цього питання. Зараз, наскільки я знаю, воно ще активно не зайнялося. Я думаю, що тут є проблема. Однак спекулянти запевняють, що знають, як обійти систему іменних квитків. Мовляв, можна домовитися з касиром, аби той переоформляв куплені раніше квитки на пасажира. Або ж доведеться домовлятися з провідником. Між тим послуги перекупщиків подорожчають. Іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.